10-15 років або навіть довічне пособникам держави-агресора. У Раду внесли одразу два законопроєкти про колабораціонізм. В одному йдеться про обмеження, які стосуватимуться колаборантів, а в іншому – про кримінальну відповідальність. Автори – депутати про президентської партії. Крім того, «Слуги народу» пропонують передбачити можливість ліквідації юридичних осіб, керівники яких співпрацювали з ворогом. Про перспективи ухвалення документів і застосування їх на практиці поговоримо з експертом із питань державної безпеки. Василь Вовк, генерал-майор СБУ, долучається до розмови. Доброго вам дня. Добрий день, вітаю наших глядачів. Скажіть, чи бачили ви тексти цих законопроєктів? І на вашу думку, чи є у них аж така необхідність зараз? Бо ж в Україні існують інші закони, за якими можна притягнути до відповідальності за державну зраду і пособництво. Ви абсолютно праві. Я не тільки бачив, я читав ці законопроекти. Вони не можуть вважатися автентичними, оскільки я неофіційні їх версії бачив. І маю сказати таке. Перше, про суб'єкта цих законопроєктів. Не здалеку, але почну з шкільної лавки. Ви знаєте, в школах створюються такі учнівські самоврядування, директор школи, там старшокласник, завуч, викладачі ходять, старшокласники до молодших. Потім в інститутах, університетах є студентське самоврядування, де вже ректорами вони вступають тощо. У нас на Грушевського 5, це адреса Верховної Ради, такий собі молодіжний політичний клуб, де навчаються, повинні навчатися на політиків. Туди на 5 років записуються на курси, але зазвичай випускаються не політики, а або олігархи, або злочинці, корупціонери. Це ведете до того, що недосконалі ці закони, так? Друге, щодо об'єкту. Я по аналогіям, щоб наші глядачі хорошо розуміли. Всі дуже добре і молоді пам'ятають фільм «Вже в мене удача». Пам'ятаєте, там хороший чоловік, не хороший чоловік, хороший флей, да? А не хороший редиска. Так це закон про редисок, а не закон про колабораціонізм. Про нехороших людей. От до чого додумались ці діти, які виявляють себе великими політиками. Друге, в цьому ж фільмі є така фраза, вона блатна, вибачте, фуфло гонять. От вони гонять фуфло. Вони гонять те, що нікому не потрібно. Я зрозуміла. Ну, але може хоча б за цими законами, якщо їх ухвалять, все-таки покарають Медведчука і всіх, хто пов'язаний із кумом Путіна. Бо ж зараз, за бачите, санкції наклали, підозри не вручили. Я вас почув, дякую за питання. За цими законами сьогодні, якщо їх приймуть, не дай Бог. По-перше, ми ж віддаляємо інтеграцію. З одної боку, Мінінтеграції каже, що ми відпрацюємо закони перехідного правосуддя, амністію тощо. А з іншого боку, цим законом ми призначаємо всіх мешканців, які там проживають на окупованих територіях, злочинцями по тій чи іншій статті Кримінального кодексу, які вони хочуть доповнити Кримінальний кодекс. Це перше. Для того, щоб приблизити людей до себе, ми віддаляємо їх. Так, але знаєте, там у тому законі ж не всіх мешканців Донецької, Луганської областей називають зрадниками, але тільки тих, хто співпрацює з владою, ну, в законі. А там всі співпрацюють з владою. Всі. Неможливо жити і не співпрацювати з владою. Ви маєте розуміти, отут буде виборчий підхід виборний. Да? Того призначимо колаборантом, а того ні. Той буде, а той ні. Це називається вирішення питання щодо суперечок між особами. Я вам скажу, знову ж приклад, живий. Ця людина, про яку я зараз кажу, у нас знаходиться недалеко від вас. Вона служить в Службі безпеки України. У нього мама в Криму працює вчителем. Старенька мама. Отримує зарплату, доволі непогану зарплату, щоб проживати. От вона колаборант, вона вже через деякий час, якщо приймуть закон, злочинець. Юра, я до нього звертаюся, твоя мама скоро буде злочинцем. Яка тебе відправила сюди служити, сама за станом здоров'я не може звідти виїхати, із багатьох причин, стане злочинцем. Я хотів, щоб молоді люди, які там теж недалеко від вас на Грушевського 5, почули мої слова. Ми будемо сподіватися, що вчителів не буде у цьому переліку тих людей, які... А вони вже є в цьому переліку. Вони виконують розпорядження влади, вона читає предмети, математику. Вона виконує розпорядження влади, ви правильно кажете, але вона ж не співпрацює. Вона вже злочинець, якщо приймуть ці закони. Добре, ну тоді нам більше розкажіть про такі деталі в законі. За допис в Фейсбуці зможуть покарати за цими законами? Бо у нас у всіх мережах існує антиукраїнські дописи. Якщо цей допис закликає вас до миру з Росією,
що ви сприймаєте окупацію Криму. Да, проведуть лінгвістичну експертизу з експертом, сядуть, напишуть, що, що ви мали на увазі. Не питають у вас, що ви мали на увазі, а напишуть, що ви мали на увазі, зареєструють кримінальний злочин, проведуть кримінальне провадження, і у вас буде судимість. Ну, не у вас, я якби десь якусь невидиму особу тут маю на увазі. От в чому справа. І інше, ну, там будь-який пункт, я думаю, що це автентичні варіанти закону, там будь-який пункт, ну, такий, що з нього потрібно сміятися, а потім, коли усвідомити, потрібно плакати. А може це все-таки єдиний документ, який от зможе запобігти тому, що тим, якби, протистояти тим людям, які називають окупантів, не називають окупантів окупантами, так, і закликають дружити з владою? Ну, ніхто не закликає дружити. Я не знаю таких людей, що давайте будемо дружити з російською окупаційною владою. То вже якісь, ну, мабуть, ті, хто там проживає. По-перше, тут люди теж десь усвідомлюють те, що кажуть. А якщо ні, то це не зовсім адекватно. По-друге, якщо люди закликають до миру, що тут погано? Давайте мир встановимо, всі закликаємо на кордонах з Кримом і з Донбасом, а після встановлення миру про це закликає влада, і Європа, і ООН, і Європейська співдружність. Це непогано, але тут знову можуть сказати, закликав до миру, маючи на увагу свою прихильність до Російської Федерації. Перекрутити можна все, що завгодно. Це не закон, це фікція. Я не хочу повторювати це слово, але воно дуже хорошо його характеризує. Фуфло нам підсовують. Зрозуміло, дякуємо вам за ці коментарі. Бачимо, що не в захваті від цього документу. Власне, мир в Україні можливий тільки, коли закінчиться оця війна, і ключі від миру, очевидно, знаходяться у Путіна. Дякуємо. Василь Вовк був з нами на зв'язку, генерал-майор СБУ, експерт з питань державної.